Друзі, вітаємо вас в Ужгороді, стадіон Полісся. Сьогодні у Житомирі. Друзі, сьогодні тут свій поєдинок Зоря проведе. Не в Ужгороді, були такі теж плани. Все ж у Житомирі зіграє луганська команда проти Ворскли. Поєдинок 18-го туру, який вже потрошки добігає свого завершення. Ворскла розпочинає другу частину чемпіонату в верхній половині таблиці. Навіть одну позицію вже команда Сергія Долганського втратила. Впродовж цього туру Колос завдяки своїй перемозі обійшов Ворсклу, але сьогодні полтавці мають змогу надолужити. Ну і зрештою Ворскла пережила зміни під час цього зимового вікна, зимового міжсезоння, оскільки залишив команду Віктор Скрипник, змінився тренер Сергій Долганський, виконує обов'язки головного у полтавській команді. Ну і є декілька нових футболістів, теж стосується і луганської Зорі, тому насправді сьогодні дуже цікаво буде подивитись на те, як виглядатимуть команди в дещо оновлених складах у Ворскли, в нападі, у центрі поля є зміни. І загалом, яким буде футбол полтавської команди під керівництвом Сергія Долганського. Це теж цікавий нюанс. Щодо Зорі, дуже важка турнірна ситуація у луганської команди після першої частини сезону. Навіть попри те, що дуже мало матчів зіграла Зоря, сьогодні лише 15-й поєдинок для луганської команди, попри те, що тур 18-й, але ось тільки матчів було відкладено через Єврокубки. Зараз навесні вже луганська команда може повністю сконцентруватись, власне, саме на матчах чемпіонату. Ну і Юрій Коваль, йому довірили виправляти турнірне становище. Відбулись також і кадрові зміни у Зорі, теж декілька нових гравців приєдналися до команди. Сьогодні ми теж зможемо на них подивитись, тому насправді дуже інтригуючий поєдинок, який, на жаль, стартує пізніше, ніж це планувалося через масштабну повітряну тривогу, яка була по всіх регіонах України. На жаль, досі ординці не дають нам спокою. Але футболісти вже готуються активно до цього матчу. Зокрема, якщо говорити ось про таких ключових футболістів, важливих фігур у цьому поєдинку, то, напевно, на нападниках варто зупинитись. Тим паче, тут якраз зміни відбулись у Ворскли. Микола Ковталюк, він сьогодні виходить у стартовому складі, зимовий новачок полтавської команди. Форвард габаритний, форвард фактурний. Ну, ось таким типажем нападників, напевно, найприємніші спогади у вболівальників полтавської команди. Одразу ж Василь Сачко, перший, хто спадає на думку, той нападник, який в історичні часи виступав за цю команду. Ну, у Зорі Едуардо Кереро, він залишається найрезультативнішим футболістом луганської команди і залишається тим гравцем, який може сам вирішувати епізод, який може сам створити м'яч, або ж забити, або віддати результативну передачу. Тому дуже різнопланові нападники в обох команд, але у кожного є свої сильні чесноти, за рахунок яких намагатиметься і команда здобувати сьогодні результат. Ну і, власне, давайте вже повністю на складах. Зупинимось у Ворскли. Павло Ісенко, 7-й номер у воротах полтавської команди, в захисті Віктор Корнієнко, 9-й, 29-й Андрій Бацула, 4-й Ігор Пердута та 27-й Ілля Крупський. У центрі поля Самбу Сісоко, 92-й, 77-й Арді Толі, 95-й Феліпе Родрігес і три атакувальні футболісти Сергій М'якушко, 33-й, 50-й Ібрагім Кане і Микола Ковталюк, номер 22-й. Сергій Долганський, виконуючий обов'язки головного тренера полтавської команди. Без Степанюка, без Скляра сьогодні Ворскла, без двох важливих футболістів для стартового складу, але обидва через дискваліфікацію не можуть сьогодні зіграти. Тому, власне, варіантів залишалось небагато, і тому Ковталюк гратиме сьогодні на вістрі атаки. У Зорі склад теж не без новачків, оскільки тут сьогодні Яков Башич гратиме з перших хвилин. Жуніння, ось 10-й номер у нього, лівий захисник, але десятку отримав у розташуванні луганського клубу. Новий старий знайомий для українських вболівальників. Жуніння вже виступав за Зорю часів Віктора Скрипника. Ну ось Віктор Скрипник, ця персона теж впродовж всього цього матчу буде, звісно ж, згадуватись нами. А зараз гімн України.
прослухали ми із вами гімн України. Зараз останні приготування вже до старту нашого поєдинку. Вітання футболістів обох команд, арбітрів цього матчу. Але тепер маємо змогу поговорити про склад Луганської Зорі. Більш детально Олександр Сапутін гратиме у воротах під першим номером, в захисті 10-й Жуніньо, 44-й Арсеній Батагов, 55-й Джордан, 2-й Богдан Будко. У центрі поля Яков Башич, 21-й, 5-й Олександр Яцик і 20-й В'ячеслав Чурко. І в атаці Денис Антюх, 7-й, 70-й Ігор Кирюханцев і 39-й Едуардо Гереро. Юрій Коваль теж виконуючий обов'язків головного тренера Луганської Зорі. Ось такий склад сьогодні у команди з Луганська. Сергій Долганський дебютує в офіційних матчах із Полтавською Ворсклою. В першій половині сезону Віктор Скрипник працював цією командою. Знову ж таки, чому ми будемо про Скрипника згадувати? Адже із Зорею, з Ворсклою тривалий час працював цей тренер. Олександр Шандор, головний арбітр нашого матчу, він сьогодні працюватиме у полі. Система ВАР теж присутня, вже зрештою на усіх поєдинках українського чемпіонату. Дмитро Панчишин відповідатиме за повтори сьогодні у нашому матчі. Ну і цікаво, зрештою, буде подивитись, як попрацювали на зборах, якими будуть підсумки ось цієї підготовки в Ворскле, адже схему саме 4-3-3 награвав Сергій Долганський на зимових зборах під час цих товариських матчів. Бачимо запасних футболістів, теж є насправді на кому зупинитись більш детально, але зробимо це трошки пізніше. Як завжди, всі поєдинки українського чемпіонату починаються із вшанування наших героїв, українських захисників, завдяки яким ми з вами маємо змогу спостерігати за матчами українського чемпіонату, футболісти, відповідно, їх проводити. Тому не забуваємо тих, хто зараз боронить нашу державу. Налаштовується в енергетичному колі футболісти Луганської Зорі. Ну, якщо дивитись на турнірну таблицю, то все дуже неприємно виглядає для них. Зараз фактично в зоні виліту перебуває луганська команда щодо Ворскли. Тут, мабуть, можна навіть про певні єврокубкові амбіції говорити. Звичайно, важкувато буде дотягнутись до першої трійки, мабуть, точно, щодо першої шістки. Ось тут більше шансів, принаймні, рух не так далеко від Ворскли перебуває на відстані 4 всього очок. Ну і Колос, про який ми згадували, вже помістив Ворсклу на 8 сходинку, тому сьогодні полтавці спробують повернути своє. Ковталюк одразу удар на перших хвилинах від нього влучає у захисника, нападник полтавської команди Гереро. Тягнеться на власну половину поля, діагональна Жуніньо. Жуніньо, цікаво, наскільки він готовий фізично, адже на зборах перші матчі, ось те, що вдалося побачити по діях бразильця після його повернення до Луганської Зорі. Ну, дуже складно було, і це зрозуміло, півроку фактично не грав футбол взагалі, був без клубу. Жуніньо повернувся до Зорі і набирав дуже важко, відверто кажучи. Сьогодні він, щоправда, грає у старті. Вантух не готовий, в нього теж пошкодження, і з лівими захисниками тут не такий широкий вибір залишається. Зараз Ковталюку надають допомогу. Отримав удар м'ячем футболіст полтавської команди. Яков Башич, ще один із новачків Зорі, який приєднався до команди взимку. Ось бачимо цей момент. Там якраз максимально неприємний був цей удар для Ковталюка, адже він так трошки боком перебував. І там фактично у вухо отримує удар нападник полтавської команди. Забив декілька м'ячів на зборах Ковталюк. Активно його якраз використовували як центрального нападника. Багато матчів у стартовому складі провів.
сьогодні теж не виходить вже в офіційному поєдинку. Джордан. Зоря з м'ячем. Пара центральних захисників у Зорі залишається незмінною. Батагов, Джордан на даний момент. Це ті футболісти, які безальтернативно фактично є гравцями стартової обойми команди. Ірканцев. Яцик. Ще оновлений трикутник в центрі поля у Зорі сьогодні. Башич, якого ми вже бачили крупним планом, теж Яцик, Чурко. Втрьох вони працюватимуть у центрі поля. Кирюханцев на лінії штрафного майданчика. Низом пас проходить. Яцик не дуже зручно собі під крок підлаштував м'ячик. Кирюханцев, мабуть, бити намагався, але лівою ногою вийшло, як вийшло. Богдан Будковін із капітанською пов'язкою сьогодні. Серед гравців на полі, мабуть, найдосвідченіший футболіст. Не лише щодо досвіду у чемпіонаті, Єврокубках, збірної. Бачимо, в порядку все з Ковтолюком, він повернувся. Кирюханцев цього разу навішує на дальню стійку. Там встигає Антюх наздогнати м'яч, проти нього Крупський. Башич. Заберегли м'яч футболісти Зорі. Джордан. Низом пас, перехоплення від Ворскли. І одразу спроба розігнати атаку. Тут вдається проштовхнути м'яч далі Філіппе Родрігесу і заробляє штрафний удар. 95-й номер Ворскли. Сьогодні в центрі поля грає Філіппе. Ну, це незвична для нього позиція, але не сказати, щоб зовсім нова, адже і в першій половині чемпіонату теж бувало, що виходив навіть на весь матч Філіппе в опорну зону. Звичайно, тут відсутність Скляра трошки підкоригувала плани на стартовий склад і довелось вдаватись до ось таких варіацій. Сергій Доланський. На зборах його команда вертикально намагалась грати. Знову ж таки, те, що і Зоря полюбляє під керівництвом Коваля. Декілька матчів ще в першій половині сезону було, де чітко простежувався ось той малюнок у Зорі. Вони намагалися шукати Гереро у вільних зонах, закидати м'яч за спини захисникам. Жуніньо перериває атаку Ворскли на фланзі. Праворуч сьогодні Крупський у Ворскли в обороні і в захисті теж. Цікава четвірка у Долганську. Корнієнко зліва, це без сюрпризів. Бацула, центральний захисник, лівий центральний. До цього вже на постійній основі варто звикати, адже на зборах саме в центрі оборони вже регулярно награвали Бацулу. Так, у Скрипника теж бували поєдинки, де Бацула виходив в центрі захисту, але це було не так постійно, як, схоже, буде вже під керівництвом Сергія Долганського цього сезону. І в парі з Бацулою Ігор Пердута, який фактично всю свою кар'єру праворуч відіграв, але сьогодні він у центрі оборони і Крупський, відповідно, праворуч. Міг, насправді, і Філіппе Родрігес зіграти в центрі захисту. Його теж використовували як захисника. Дуже універсальними є футболісти полтавської команди. Тож Крупський теж і праворуч в захисті, і в центрі поля виходив. Зараз Філіппе знову веде боротьбу проти Джордана. Поруч із Філіппе Джордан якраз розташовується. Самбу Сісоко там підійшов до Корнієнка, але вперед дивився лівий захисник. Кидає одразу у штрафний майданчик. Башич виграє боротьбу за м'яч. Гереро. Гереро, ось і Сісоко, опорний півзахисник. Дебютує сьогодні він в офіційному матчі за полтавську Ворску. Активно під передачу відкривається Сісоко, але вибиває вперед Ісенко. Філіппе. Ковталюк скидає на М'якушка. М'якушко встигає все ж таки до м'яча. Хороша передача у штрафний. Кане опускає м'яч. Проти нього Жуніньо. Кане. Не вдалося прострілити. А зараз у штрафний майданчик. Ардіту Толі. Башич. Назад на Жуніньо.
Батагов. Більше намагається на початку поєдинку Зоря м'яч контролювати. Батагов. Антюх відтягнувся на власну половину поля. Дуже важливим для інтенсивності атак є Антюх. Його динаміка, швидкість, робота з м'ячем. Все це є дуже важливим елементом в побудові атак луганської команди. Тут Гереро рукою собі підіграв у штрафному майданчику. Ось, власне, Андрій Бацула, про якого ми згадували. Він зараз вів боротьбу із Гереро. Достатньо координовано зіграв Гереро. М'яч дійсно йому в руку влучає. Ну, а Бацула, центральний захисник сьогодні із Пердутою. Ще по ранніх виступах у прем'єр-лізі пам'ятаємо його як лівого захисника, і у Бельгії теж. Саме на фланзі виступав 29-й номер Ворскли. Пердута. Ковталюк не проходить, передача в один дотик від нього. Жуніньо. У центр на Чурка. Тут без поштовху Толі чисто м'яч відбирає. Сісоко, Кане. Є забігання по флангу. Кане віддає надто сильну передачу вперед. Ну, от ми говорили про Антюха в контексті Зорі. Кане у Ворскли теж не менш важливий футболіст для атак. Теж той, хто дає швидкість, дає динаміку. Самбу Сісоко, футболіст, який з Бельгії приїхав до полтавської Ворскли. Тривалий час у Франції провів. Там небагато з'являвся у поєдинках за основні склади своїх команд. Корнієнко. Сісоко. Бацула низом дає по лівому флангу. Зараз вже Зоря трошки відходить назад. Корнієнко широку позицію займає. Дуже швидкий футболіст. Активно в атаку працює Корнієнко. Якушко. Навіс за високо для Толі. Перелітає м'яч півзахисника полтавської команди. Але вийти на чужу половину поля Зорі не вдається. Бацула. Вісенко. Жорсткувато це спершу виглядало, але лише налякав своєю передачею Бацула. Вісенко спокійно встигає до м'яча. Крупський залишає Пердуті. Антюх іде у пресинг. Антюх надто активно тут намагався м'яч відібрати. Порушив правила від захисник луганської команди. Філіпе. Башич зміг втекти від суперника Філіпе. Кане, Жуніньо перехоплює передачу на Кане. Заробляє штрафний удар на захисник Зорі. Після Зорі сезон Жуніньо провів на Кіпрі. Виступав за Пафос. Влітку 23-го року залишив кіпрську команду. А вже взимку приєднався знову до Зорі. Джордан. Кирюх Ханцев не підлаштувався під цю передачу. Ну і показує Кирюх Ханцев, до речі, що проти сонця зараз був пас. І це завадило футболісту Зорі отримати м'яч. Батагов дає голкіперу. Сапутін поки що без високого пресингу від Ворскли. Ми Джордан і Батагов мають достатньо часу попрацювати з м'ячем. Кирюханцев. Знову довгий пас його напрямку. Низом Кирюханцев. Кереро трошки іншої передачі чекав. Зараз показав якраз нападник Зорі.
Трошки сильніше прострілювати в його напрямку потрібно. Гереро. Відбирають знову його м'яч футболісти Ворскли. М'якушко. Філіпе. Філіпе ставить спину. Впевнено працює корпусом, але вже вдвох проти нього зіграли футболісти Зорі. Башич теж вчепився руками, буквально тримав свого суперника. Яков Башич з чемпіонату Хорватії прибув до Зорі. Із останньої команди ліги за Рудеш виступав Башич. Рудеш – новачок елітного дивізіону чемпіонату Хорватії. І в першому колі, до речі, жодної перемоги команда не здобула. Філіпе. Зберігає м'яч, видає на правий фланг. Крупський. Яка передача, Башич вибиває. Кане. Дістався до м'яча, зіграв на підбирання. Сісоко. Корнієнко. Сісоко дуже багато простору отримує опорник Ворскли. Переводить м'яч на правий фланг. Кане. Крупський. Пертута, Бацула. Зараз захисники Ворскли м'яч контролюють. Бацула заходить вперед, навішує у штрафний майданчик. Ковтилюк скидає. Толі, ну, важко було бути готовим до саме такої дії від Ковтилюка. М'яч футболісти Ворскли втратили. Яцик. Проходить на нього пас. Яцик сам тягне м'яч на чужу половину поля. Зустрічає Пердута. Повертається Сісоко. Теж Яцик у штрафному. Яцик правою пробиває, заблоковано. Гереро низом. Ісенко перед собою. Ну, там офсайд мав би бути. Чи ні? Дограють момент до кінця. Ну, просто дали дограти до кінця цей момент арбітри. Ну, Антіху там і по ногах добряче прилетіло. Але ось зараз бачимо. Підійняв прапорець лайнсмен. Дійсно, положення поза грою. Ну, так, тут які ж могли бути сумніви. Кирю Ханцев так по-футбольному зіграв. Все одно добив м'яч у ворота, а ви там далі розбирайтесь. Павло Ісенко, він впорався із першим ударом. З ударом від Гереро. А він вийшов доволі небезпечним, ну, у цьому епізоді. Денис Антюх залишає поле. Ну, все в порядку. З футболістом Зорі він повернеться зараз у гру. Спонсор показу – компанія «Фавбет». «Фавбет» – підтримуємо український футбол. Пердута грає на Сісоко. Корнієнко. Ну ось, бачимо, Анчук вже у грі. Корнієнко. Ну, за передачі нікого тут немає, але ж, як помиляється, Чурко дарує м'яч М'якушку. Той на правий фланг грає на Кане. Кане проти Жуніньо. Кане вже у штрафному. Правий намагався простелити. Залишається з м'ячем Кане. Толі. Знову Кане проти бразильця. Сісоко. Влучив у Яцика. Крупський. Крупський проскочив Жуніньо. У штрафному простріл М'якушко. В підкаті заважає Кирюханцев пробити. І далі фол в атаці. З боку Сергія М'якушка. До м'яча тягнувся футболіст Ворскли. Я скажу, що заїхав там по нозі Батагову жовту картку. Демонструє арбітр М'якушку. Таки не завершилася атака Ворскли ударом. Хоча ось зміг проскочити Крупський Жуніньо. І далі допрацював Кирюханцев за М'якушком. Контролював ось це зміщення вінгера Ворскли у штрафний майданчик і завадив пробити.
Ну, а потім вже бачимо, Микушко влітає у ноги Батагову. Батагов ще й з затипованим коліном. Ну, і що зараз у нас перевіряють? Цікаво, чи не Микушка? Ось ці розмови з арбітром на варі можуть стосуватись. Ну, ні, дивляться тут, ну ось, що переглядають. Ну, пам'ятаючи те, які червоні картки ми вже бачили у цьому сезоні, то якщо йти за цією логікою, передумови такі є. Тим паче, ну, знаємо так, що ці стоп-кадри, вони дуже жахаючи часто виглядають. І зараз ми побачили повтор, там теж вийшов доволі грубо Микушко у суперника. Ось цей епізод, ну, причому ще й в незахищену частину ноги пробив, оскільки там по литковому м'язу отримав Батагу. Але ні. Не буде жорсткіших санкцій для Микушка, жовта картка залишається у силі. Чурко. Ліпе. Залишається м'яч у горстки. Ковталюк встигає сюди Корнієнко. Не пройшов перший пас, а м'яч влучив у Будка і знову залишається під контролем у Ворскли. Пердута. Корнієнко. Назад на Ісенка зіграли футболісти Ворскли. Ліпе. Аут, схоже, зарубив на користь своєї команди. Активно, до речі, в центрі поля себе поводить Філіппе. Часто передачі отримує. Микушко проскочив Джордана і віддає на Кане. Ось такі передачі потрібні Кане, але... Надто близько до штрафного майданчика встигає Сапутін підстрахувати захисників. Чітко зрозумілі ролі гравців атаки Ворскли. Ковталюк, якось такий габаритний стопор, чіпляється за м'ячі. Ну а далі намагання шукати Кане, який своєю швидкістю має створювати проблеми захисникам. Тут і Ковталюк теж рукою зіграв. 1-1 в цьому плані між ним та Гереро. Ми його окремлювали нападників перед стартом матчу, але ж ніхто не думав, що в такому плані ми їх будемо порівнювати, а не в плані голів. Батагов. Чурко. Башич. Джордан праворуч на Будка. Батагов. На фланг віддає в напрямку Антюха, той отримує м'яч. Жуніньо. Жуніньо заробляє аут. Бразилець на віражі намагався проскочити двох суперників по флангу. Тут втік від Кане, але Крупський виставив ногу. Ну, зараз бачимо, як підірвали Славка запасних луганської команди. Незадоволені вони тим, як знову проти Антюха грають. Зачепив Кане. Порушував правила на футболі з Ворскли. Зараз штрафний готується виконувати футболісти Зорі. Подача від Чурка. Спокійно Толі м'яч вибиває.
на фланг. Передача Сісако отримує м'яч. І зараз вже Антюх відповідає своїм фолом суперникам. Жовто отримує футболіст Зорі. Прокинув м'яч Сісако. До речі, далеко не факт, що там би він зміг від Жуніні втекти, але Антюх порушив правила. І жовту картку за це отримав. Поглядає на годинник. Ігорі Коваль, половину в першому таймі зіграли вже команди. Поки що 0-0 і доволі рівний матч. Ми наразі спостерігаємо. Бацула. Джордан скидає на Башича. На Гереро, ну але куди такі передачі? На Гереро. Нехай навіть два номінально флангові захисники сьогодні в центрі Угорська, але все одно Бацула за габаритами виграє у панамського форварда. Кирюханцев. Простріл. Єсенко забирає м'яч. Кирюханцев активно сьогодні по флангу підключається. Вже неодноразово намагався він виконувати кроси у штрафний майданчик. Ковталюк. На фланзі проти Батагова. Батагов виграє боротьбу корпусами. Сапутін. Невдало вибиває. Толі закидає одразу вперед. Ковталюк. Філіпе. Під лівий м'яч Філіпе ходить у штрафний майданчик. Джордан проти нього. Філіпе на дальню стійку передача. Тут знімає Жуніньо. Може був за спиною у нього Кане. Можливо було захиснику Зорі не помилитись. Сісоко. Перехопив його передачу Башич. І швидко перевів на фланг. Тут Будко. Отримує багато вільного простору. Будко у центр штрафного. Спробував віддати. Перепросив за ось цю неточну передачу капітан Зорі. Бацула. Збивають Кане. Непростий суперник сьогодні у Жуніньо по флангу. Кане дуже активний, швидкий, неприємний для захисників футболіст. Він постійно намагається підловити тебе на ривку, кудись. Задурити голову і втекти за спину. Матав. Праворуч Кирюханцев. Залишає м'яч Будку. Джордан. Джордан. Надто близько до себе підпустив Філіпе, але м'яч зберіг. Батагов. Чурко. Бако отримує м'яч. І є зараз пропозиція у центрі. Туди вривається Яцик. Але встигають перебудуватись футболісти Ворскли. Ну, можна пригадати ще по першій половині сезону, коли Яцик частенько у фланг зміщувався звідти, намагався з м'ячем вриватись у штрафний майданчик. Джордан порушує правила проти Філіпе. Знову ці двоє грають один проти одного. І руками тут чіпляє Джордан футболіста Ворскли. Бацула. Назад на Ісенка. Корнієнко.
Ковталюк, Феліпе на фланг грає п'ятою, Якушко. Якушко закидає у штрафний, там Толі вривався з глибини. М'яч в руках у Сапутіна опиняється. Ну, обидві команди намагаються атакувати, але все одно є відчуття, що десь з пересторогою підходять до свого опонента. Не вмикають свої атакувальні потужності на 100%, ось поки таке є враження від поєдинку. Башич втрачає м'яч і збиває одразу суперника. Ардітолі опинився на газоні. Корнієнко. Сісоко. Крупський. Сісоко відпускає від себе м'яч далеко. Яцик це користується, але далі Чурко помилився. Толі встигає віддати передачу на Кане. Кане, ще одна спроба зіграти на Ковталюка. І знову Батаго виграє позицію нападника Ворскли. Дещо спритнішим є Батагов за Ковталюка, і за рахунок цього він вдруге поспіль виборює м'яч. А тут за обличчя схопився Арді Толі. Відмашка від Чурка і жовту картку отримає півзахисник Зорі. Ну, поки вистачає втрат від Чурка. Правою рукою робив рух Чурко, але чи саме в обличчя влучив. Контакт там точно був між футболістом Зорі і гравцем Ворскли. Ісенко. Кирханцев. Спробував відіграти. Ось таким чином Корнієнка не вдалося цього зробити Кирюханця. Яцик. Підставився Яцик під Феліпа, зробив стандарт. Доводиться сьогодні частенько зупиняти гру арбітру. Зараз бачили рефері. Вже декілька жовтих карток Олександр Шандор показав у цьому матчі. Джордан. На власній половині поля м'яч Зоря контролює. Спонсор показу компанія Favbet. Favbet, підтримуємо український футбол. Дуже сильна передача на фланг. Будко. Не вдається йому м'яч зберегти. Якушко. Відбирає м'яч у нього Башич. Жоніньо. Батагов. Жоніньо. Дотик передача, але дуже сильно віддає у центр. Там встигають футболісти Ворскли на підбиранні зіграти. Толі. Ну, точно на Кане віддає півзахисник Ворскли. Знову бачимо емоції тренерів. Юрій Коваль. Поки дуже рівний і непростий для обох команд поєдинок. Чурко, Чурко. І знову не в такт, не в ноти сьогодні грає Чурко. Ліпе. Джордан залишив ще м'яч у грі. Зараз захисник Зорі.
Ось тут обрізка в центрі поля виникає у луганців. М'якушко розганяє атаку. Корнієнко. Корнієнко, хороший простріл. Кане, М'якушко проштовхує м'яч, але трохи рикошет завадив цьому удару. Сапутін забирає до рук. Корнієнко і М'якушко, ну, ніби реагував Яцик по супернику, але з великим запасом простору зіграв і зміг таки своєю спритністю скористатись. М'якушко намагався пробити. Яцик. Джордан на Батагова. По одному бачимо удару поки що у команд. Статистика ударів в бік воріт і в площину воріт теж підтверджує, наскільки поки що рівна гра. Пердута. Кане. Крупський назад через голкіпера. Ісенко. Батагов. Поки що ось цих мікродуелях Батагова і Ковталюка частенько захисник Зорі виходить переможцем. Бацула. Класний пас віддає на Ковталюка. Ковталюк не обіграв суперника, але в офсайді перебував нападник Ворскли. Опинився дійсно в положенні поза грою нападник полтавської команди. Джордан. Знову отримує передачу від Батагова. Будко. На фланг не зовсім зручно бачить, що м'яч повертає. Але Кирюхан Савалт заробляє на користь Зорі. Яцик прокидає собі на хід. Яцик не зміг обійти Бацулу. За межі поля м'яч вибиває захисник Ворскли. Далеко вкидає м'яч Будко. М'якушко. А у центр вибиває Башич. Повертав у штрафний майданчик. Там ніхто із гравців Зорі не встиг зреагувати. Корнієнко. Повернув м'яч Бацулі. Тягнувся глибше Філіппе, але на Ковталюка пішла передача. Сісоко. Відбирають м'яч футболісти Зорі. Чурко здалеку пробиває, але заблокували його спробу. Ну, є хороший дальній удар у Чурка. Сьогодні, в принципі, поки жодна з команд не користувалась функцією дальніх ударів. Ось Гереро пробивав там з лінії штрафного майданчика. Це важко назвати дальнім ударом. Цікаво вишиковуються футболісти Зорі у штрафному. Подача не влучає Гереро, але є добивання Пашича. М'яч у воротах. Забиває Зорян. Зараз тут, звичайно ж, будуть апеляції і у суперників, і щодо можливого офсайду, але подивимось, поки що, ну, ось якраз жест Корнієнка, поки що святкують футболісти луганської команди. Яков Башич, новачок команди в першому ж матчі, відзначається забитим м'ячем опорний півзахисник. Не зміг там спочатку Гереро пробити, і потім бачить головою, вже додав м'яч у ворота.
подивимося ще раз за цим розіграшем кутового. Ну, був там ще гравець позаду Башича під час того, як торкнувся м'яча Гереро. Ось якраз Бацула залишався за спиною у футболіста Зорі. Надто пізно зреагував Бацула на цей епізод. Ісенко не встиг теж вискочити на м'яч, хоча намагався розкинути руки, завадити, пробити супернику, але Башич відкриває рахунок у нашому поєдинку. Зоря попереду. Один нуль під кінець першої половини матчу. Крупський. Ну ось сталося те, що могло додати жвавості поєдинку. Те, чого, напевно, обидві команди десь остерігались. Оскільки грали з таким великим запасом. Тепер вже в Орсклі. Потрібно розкриватись, потрібно більш активно йти вперед і доводити свої атаки до ударів. Адже непогані просування вперед були у полтавської команди. Не завжди вони ударами завершувались. Кане. Крупський проти Жудіньо. Навішує Крупський. Феліпе не дострибнув до м'яча і вбиває вперед кірюханцев. Гереро. Антюх. Антюх у центр грає. І тут жорстко полетів під каті Сісоко. Жовту картку отримає опорник Ворскли. Самбу Сісоко. Ну, причому ось тут із повтору бачимо, ми Сісоко дістався до м'яча. Після чого був замах у Чурка і якраз футболіст Зорі отримав пошкодження. Яков Башич. Поки що він є автором єдиного забитого м'яча. Ну, вийшла зручна передача у Гереро, хоча навряд чи він намагався пас віддати у такій ситуації. Ну і цікавий загалом розіграш стандарту був у Зорі, розташування футболістів. Всі ті, хто був у штрафному майданчику безпосередньо, вони в вратарському вишикувались. Вже під час подачі розбігались по своїх позиціях. Запасні футболісти луганської команди. Волошин, Мишньов. Ті, хто можуть номінально Чурка якраз замінити, якщо буде така потреба. Але в порядку все є з футболістом луганської команди. Корнієнко. Пердута. Сісоко. Кане під пресингом Жуніньо відпасував назад. Крупський на Пердуту. Пердута. Ковталюк відскочив від нього м'яч на Феліпе. Феліпе закидає вперед. Кане без фолу опиняється на газоні. Жуніньо. Жуніньо доволі міцної статури футболіст. Міцний хлопець. Батагов. Не готовий був Чурко для такої передачі і контратака. Ворскли, удар по воротах. І м'яч від каркасу вилітає за межі поля. Ось і дальній удар, яких в нас практично не було. Чурко спробував у Зорі декількома хвилинами раніше. Зараз Феліпе потужно пробиває за меж штрафного майданчика. І м'яч від поперечини вилітає за межі поля. Хороший удар вийшов у Феліпе.
Але зараз не пощастило йому забити. Сісоко. На Ковталюка передача. Ковталюк випередив Батагова. Низом пас на Кане. Штрафний майданчик. Кане! Ну ні. Ну ні. Це жовта за симуляцію. На що сподівався Кане взагалі? Аж настільки очевидно він тут пірнав у цьому епізоді. Жовту картку отримує футболіст Ворскли. Ковталюк віддає дуже зручну передачу, але далі, ну ось, ось таким чином вирішив зіграти Кане. Ще до того, як зблизився із Сапутіном, почав підбирати ноги. Ну, можливо, якби вару не було, якби трошки в запарі був арбітр, це могло би спрацювати, але ж зараз важко настільки відверто вигадати епізод. Розібрався, до речі, тут і без асистентів Олександр Шандер. Хоча до цього були ось такі неоднозначні моменти. І жовта картка, яку Сісоко, здається, отримав. Там не факт, що він фолив, до м'яча дістався підкаті футболіст Ворскли. Але тут все чітко. Антюх вже вкотре йому прилітає сьогодні. Останні хвилини основного часу в нас у першому таймі. Зараз ще й стандарт заробляє Зоря. Чорко на дальню стійку подає. Будко залишає м'яч у штрафному. Джордан влучає він у Феліпе. Ще стандарт, але котовий вже для Зорі. Ну і знову бачимо, входять всі у воротарський майданчик футболісти луганської команди. Чорко і Яцик біля м'яча у двох. Навішує Чурко, воротарський майданчик, є удар. Просив ще кутового Джордан, буде удар від воріт. Джордан якраз і пробивав тут. Антюх, його простріл, вибиває м'яч Пердута. Три хвилини у нас додано до першого тайму. Спонсор показу компанія Favbet. Favbet, підтримуємо український футбол. Пердута грає на Корнієнка. М'якушко. Будково вибив м'яч за межі поля. Бацула. Ще одне його закидання у штрафний. Майданчик на Ковталюка. Але Кутуй зміг лише заробити в цьому епізоді. Ну, зараз подивимось, як Кутові Ворскла буде виконувати. Чи буде тут щось цікаве. Розіграв М'якушко. Низом простріл. На випередження. Вдалося зіграти Сісоко. Не зміг там розібратися у штрафному. Кидає Корнієнко, Ковталюк, Феліпе, як міг, намагався підступитись до Будка і штрафний на користь Ворскли. Зараз призначає арбітр.
Ось дивимось Будко. Вже перебуваючи на газоні. Ну, Будко затримав м'яч. Орнієнко прострілює у штрафний. Знову на Ковталюка передача. Але знову офсайд. Надто рано вбігав Ковталюк у штрафний майданчик. Сапутін вибиває далеко. Сісако зіграв з Крупський головою. Антюх. Яцика підключає до атаки на фланзі. Пердута його зустрів. Швидко підводиться Яцик. М'яч в прапорець влучив, не вилетів за межі поля. А в Новорську. Вирішив припинити ось ці емоції арбітер і відправляє команди Олександр Шандор на перерву. 1-0 після першого тайму. Яков Башич забив на 37-й хвилині. Після стандарту вдалося забити Зорі. А Ворскла поки що своїми голами не відповіла. Але в другому таймі певна річ спробує команда Долганського змінити ситуацію на полі. Доволі рівний, в'язкий перший тайм у нас вийшов з мінімальною перевагою луганської команди. Ну і статистику цього першого тайму теж бачимо. 3-2 за ударами, 2-1 за ударами в площину. Невеличка зовсім перевага на боці луганської Зорі. Тож, друзі, з таким результатом йдемо на перерву і почуємося у другому таймі. Часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Друзі, повертаються вже футболісти на поле. Повертаємось і ми до Житомира. Другий тайм поєдинку Зорі та Ворскли. 18-й тур чемпіонату України. Ворскла поступається 0-1 під кінець першого тайму. Новачок луганської команди Яков Башич відзначився забитим м'ячем. Це поки що єдиний результативний удар у нашому матчі. Загалом ударів було небагато до перерви. 5 на обидві команди. Тричі загрожували воротам полтавської команди футболісти Зорі і 2 удари у Ворскли. Але грати так, як грали команди в першому таймі, вже не вдасться. Принаймні, це Ворскла стосується, оскільки тепер потрібно більше атакувати команді Сергія Долганського. В цілому, якщо говорити не про завершення атак, а загалом про те, як їх вибудовували обидві команди, то у Ворскли теж в цьому плані були і позитивні зрушення. Фланги доволі непогано працювали. Ковталюка намагались шукати футболісти полтавської команди. Той вже далі роздавав передачі на вінгерів. Ну, а в Зорі спрацював стандарт. Працювали також швидкі переходи в атаку. Діагоналі на Антюха, на Кірюханцева. Філіпе Родрігес, у нього, напевно, був найгостріший епізод у першому таймі в складі Ворскли. Поперечено пробив Родрігес у першому таймі дальнім ударом. Спробував відзначитись бразилець, але зовсім трохи не пощастило йому. Ну, пробив в цілому так, що вже не дотягувався до м'яча Олександр Сапутін, але і відзначитись забитим не вдалося Родрігесу. Тож другий тайм розпочинається. Бачимо, що без замін повертається команда, тому швиденько склади пригадаємо. У Зорі Олександр Сапутін. У воротах в захисті Жуніньо, Арсеній Батагов, Джордан та Богдан Будко. В центрі поля Яков Башич, Олександр Яцик та В'ячеслав Чурко. І попереду Денис Антюх, Ігор Кирюханцев та Едуардо Гереро. У Ворскли Павло Ісенко, голкіпер, захисники Віктор Корнієнко, Андрій Бацула, Ігор Пердута та Ілля Крупський. В центрі поля Самбу Сісоко, Арді Толі і Феліпе Родрігес. І попереду Сергій М'якушко, Ібрагім Кане та Микола Ковталюк. Пердута. Розпочинає він атаку Ворскли.
Грає ліворуч, М'якушко. Корнієнко виконує закидання вперед. Філіппе знову активно підключається до атаки. Башич не зміг відібрати м'яч. Філіппе. Не проходить його переведення. Чурко перехоплює передачу, але далі свисток. Знову опиняється на газоні, причому тут обидва футболісти, але схоже з реакції Ковтелюка, і бачимо тут, що вистрибував він. Ну, Башич сам вдарив фактично головою у спину свого суперника. Але, здається, ще й жовту картку тут демонструє Олександр Шандор. Або і в першому таймі момент, де теж футболіст Ворста отримав попередження за епізод, де фактично в м'яч він зіграв. Ну, тут знову ж таки, ну, влітав, можливо, в суперника. Можна так ще з якогось боку цей момент трактувати. Це ось те, за що можна зачепитись у цьому епізоді, принаймні. Допомагають Башичу підвестись. Приклав лід до обличчя футболісту Зорі. Ну, власне, як забивав у першому таймі Башич. Зреагував на цю передачу, ну, назвемо це передачею від Гереро. Зіграв на добивання. 21 номер Зорі. Юрханцев не встигає, він на м'яч. Корнієнко зіграв через голкіпера. Ворскла, до речі, дуже успішно першу частину сезону завершувала. Там тоді ще команда Скрипника значну частину матчів поспіль без поразок провела, 6 турів. Зоря не програвала під кінець осінньої частини сезону. Поки що станом на 49-ту хвилину. Полтавська команда поступається. Бацула. Вперед віддає передачу Джордан. На м'ячі перший. Джордан грає через Сапутіна. Сісоко. За межі поля м'яч вибив Богдан Будко. Сергій Долганський. Зараз заміна відбувається, але не у його команди. Чурко йде з гри. Ну, цікаве рішення через 4 хвилини після початку другого тайму проводити заміну. Петр Мічен 22-м номером з'являється. Ну, з такою гримасою болю залишає поле Чурко. Можливо, якісь ушкодження вже на старті тайму отримав. А зараз Зоря перехопила м'яч. Гереро на дальню стійку. Мічен пропиває м'яч, застрігає в ногах у суперника. Антюх! Не виходить прицільний удар. Ісенков перевів м'яч на кутовий, але могло бути набагато гостріше. Мічен низом стелив по газону, м'яч Бацулу влучає. Далі Антюх не надто вдало влучив по м'ячу у цьому епізоді. Антюх вже тягнувся за ним. Ну, а Мічен прицільно пробивав у кут. Хороший вийшов удар, зараз ще один кутовий заробляє Зоря. Розіграв його Яцик, Жуніньо. О, немає вже Чурка, який стандарти виконував у першому таймі, тому Яцик подає і ще один навіз, знову Башич вистрибував. Мічен, ще один удар, зараз ніхто не блокує, але повз ворота пролітає м'яч. Знову дуже якісно, гостро вдається завдати удару 22-му номеру Зорі. Відбирає м'яч, вкотре луганська команда. Знову Мічен, вже активно він увійшов у гру перші хвилини, вже скільки дій від нього. Кане.
Перелітає м'яч Ковталюка. Джордан. Кирюханцев. Мічин. Мічин повернув на Кирюханцева. Заблокували його передачу далі. Башич. Джордан у центр. Мічин. Спочатку невдало обробив м'яч, але далі корпус встигає поставити і штрафний заробляє футболіст Зорі. Ну, ось тут трошки загубив м'яч свого поля зору, але далі вдало зреагував футболіст луганської команди. Антюх. Яцик. У центр. Кереро. Не дотягнувся до м'яча. Кане. Потрапив під пресинг від Джуніння, то ще руками собі трохи допомагав у боротьбі. Могла Зоря вже подвоїти свою перевагу на старті тайму. Небезпечні моменти створили вже луганці. Мічин був близьким до голу. Веліпе. М'яч випускає за межі поля футболіст Ворскли. Путін. Діагональ на правий фланг. Проходить точний пас від Будко. Кирюханцев відіграв суперника корпусом, але м'яч випустив за межі поля. Ну і ще група футболістів луганської команди зараз розминається. Бацула. Кане підхоплює м'яч. Ліпе. Не встигає Ковталюк. Батагов. Вже не перший сьогодні епізод, коли саме випереджає свого суперника. Захисник Зорі. Ну і у Ворскли теж футболісти вже пішли розминатись. Ну, насправді це абсолютно логічно, 54-та хвилина. Враховуючи те, що треба певний час, аби виконати комплекс вправ для розігріву. І десь під 65-ту вже заміни якраз і варто чекати. Джордан. Батагов, ще одна діагональ. Знову на правий фланг Кирюханцев. Дуже м'яко приймає м'яч. Кирюханцев. Мічин. Будко. Сам забігає захисник Будко. Пас у штрафний майданчик. Будко проштовхує далі. Кереро ставить корпус. Будко встигає підвестись. Удар Кирюханцева. Рикошет і повз ворота. Все-таки м'яч пролітає. Ось це підключення Богдана Будка збило з пантелику захисників Ворскли. Ісенко не встиг зіграти на виході. Футболісти польові не дуже вдало відпрацювали. Ну, зараз палець до вуха прикладає головний арбітр. Але ні, продовжуємо. Швиденько поспілкувався з арбітром Наварі. Шандер, подача з кутового. Ісенко дістає м'яч, вибиває за межі штрафного. Будко знову буде вкидати одразу у штрафний майданчик. Зіграв Сісоко головою. Ковталюк. Сісоко.
Заблокували його, спробував перевести м'яч на інший фланг. Яцик, і вже атака у Зорі. Антюх. Жуніньо. Антюх проходить далі по флангу. Тут вже Крупський його зустрічає. Мічен. Мічен у штрафному. Мічен! Навіть пробити спробував. Доволі гостро кута пробивав півзахисник Зорі. Мічен дуже легко заскочив у штрафний майданчик. Там Ковталюк. Обережно спробував зіграти, щоб не зачепити суперника. Дозволив йому пройти. Джордан. Батагов. Яцик. Хороша передача. Яцик був вільний. Антюх. Сісако перехоплює. Одразу вперед Ковталюк. М'якушков дотик пробиває низом. На місці Сапутін. Антюх тут втратив м'яч. Сісако своїми довгими ногами вибив його з-під ніху суперника. І далі М'якушко без роздумів моментально завершує атаку ударом. Антюх. Знову він розганяє атаку, грає у центр Кереро. Кереро обіграє суперника. Кереро стікає м'яч назад у поле, вилітає. Едуардо Кереро. Ми ще перед матчем говорили про те, що наскільки небезпечним може цей футболіст. Не коли через другий поверх на нього віддають передачі, а ось таким чином грають. Ну, одного разу вже сьогодні Зорю врятував каркас воріт, до речі, тих самих. У першому таймі, коли пробив Філіппо поперечину, зараз вже Гереро пробив у стійку. Жуніньо. Сапутін поки не забирає м'яч, зараз дочекався Ковталюка. Джордан. Кереро. Зустріли там його активно суперники, відібрали м'яч Філіппе. Кане. Джордан легко корпусом відтирає суперника. Бацула. Не пройшла передача, там зіграв і Башичу м'яч. Будко. Башич. Сапутін із захисниками. М'яч розіграє. Спонсор поки за компанія Favbet. Favbet, підтримуємо український футбол. Батагов. Знову Батагов отримав передачу назад від Башича. Башич. Кане. Сісако не точно грає вперед. Толі. Перехоплення від нього, але одразу й помилка футболіста Ворскли. Нантюх. Яцик рухається центр. Башич. Яцик на Мічина. Збавляє темп. Поєдинку Зорян. Зараз контролює м'яч у себе луганська команда. Башич. Жуніньо. Жуніньо.
Батагов, Мічин, дотик закидає вперед. Кирюханцев опускає м'яч. Кирюханцев у штрафному, але Пердута виграє у нього позицію. Ну і плюс офсайд футболіста Зорі. Заміни у Ворскли. Ардітолі залишає поле. І Ібрагім Кане, як бачимо, також іде відпочивати. Челяндін і Нестеренко з'являються у Ворскли. Ліпе скидає на фланг. Нестеренко спробував прокинути м'яч, вилітає за межі поля. Гереро, Мічин, Антюх у боротьбі зупинився. Антюх там притримував його Крупський, жовту картку зараз арбітер демонструє футболісту Ворскли. Ну, не м'якушку її отримав. Для м'якушка це була б вже друга жовта. А так Крупський фолив, справді руками тримав. Причому вчасно не відпустив. Адже часто буває, що в таких епізодах, коли вчасно відпускаєш суперника, арбітри фол не фіксують. Крупський захопився боротьбою. Жовту картку за це отримав. Батагов не точно передача, але там і сам футболіст теж показує, що фолили проти нього суперники. І знову починає так трохи тиснути представники обох команд на арбітра. Башич. А от заробляє саме Ворскла у цьому епізоді. Кереро нав'язує боротьбу Пердуті. Зберіг м'яч. Бацула. Сісоко віддає ліворуч. Корнієнко. Сісоко. Не проходить пас опорника Ворскли. Нічого собі, як відбирає зараз м'яч у боротьбі Нестеренко. Нестеренко саме грає ліворуч. М'якушко перейшов на правий фланг. Туди, де Кане. Награв зі старту. М'якушко. Влучає в суперника. І Мічин підхоплює м'яч. Жуніньо. Яцик грав назад. І перехоплення від Сісоко. Крупський. Пердута. Підказали зараз там Челядіну, що за спиною у нього суперник. Антюха відбирає м'яч у Крупського. Крупський вдарив, здається, по нозі Антюха. Ну, чуємо ми навіть, як боляче футболісту Зорі, але атака Ворскли триває. Нестеренко. Нестеренко обігрує двох, падає Нестеренко. Тут без фолу. Гереро. Не зміг з двома розібратися. Ну, Антюх досі, схоже, на газоні перебуває. Ось бачимо ми футболіста Зорі. Ну, не відреагував Олександр Шандор на цей епізод на фланзі. Ну, епізод цікавий, бо саме Крупський брав у ньому участь. Гравець, який вже має жовту картку, ось думаю, підводиться Крупський. В боротьбі за цей м'яч наступає на ногу супернику. Потім Нестеренко намагався теж заробити штрафний, вже йдучи на захисника.
Цікавий епізод. Зараз стався в поєдинку. Антюх, ну, чесно кажучи, не рахував, скільки разів його били сьогодні по ногах. Але точно з великим запасом він сьогодні лідер за цим показником у нашому матчі. Ну, а це момент Гереро. На протиході класно піймав захисника, відіграв суперника Едуардо Гереро. Ну, але тут пів сантиметра лівіше, і м'яч був би усі ці воріта, так, від стійки вилетів назад в поле. І якраз ВАР зараз переглядає цей епізод за участі Крупського. Був, пам'ятаємо, момент у першому таймі, коли М'якушко, схожим чином, до речі, зіграв М'якушко тоді у чужому штрафному, але жовто отримав. А тут вже є жовта у Крупського. І наступає ззаду на ногу. Дуже неохайно зіграв Крупський. Він, можливо, і не хотів ось так свідомо сфолити. Але добряче тут прийшовся по нозі Дениса Антюха. Ну, зараз вирішується доля Ворскли у тому плані, чи буде в десятьох команда Сергія Долганського. Йде дивитись момент Олександр Шандор. Ну, момент з М'якушком навіть не переглядав головний арбітр, а тут вже потрібно знову ж таки з'ясувати усі деталі. Ну, от бачимо ми стоп-кадр. Я бачу, куди. Покажи мені, що можливо інший ракурс, не так, що там повністю. Ми зможемо навіть трошки послухати діалог арбітра. Тут ставив ногу Крупський, аби м'яч отримати і одразу прикрити його. От бачимо ми так траєкторію руху ноги захисника Ворскли. Але, звичайно, це в жодному разі не скасовує того, що тут наступає на ногу суперника. Ага, тут переглядаючи, ще бува Антюх не фолив раніше проти Крупського. Ну, от, в принципі, ми все з вами почули. Червона картка. Червона картка Іллі Крупському. В десятьох Ворскла залишається. Ну, враховуючи ще й момент М'якушка і цей епізод, ну, те, що в одному з них є вилучення, напевно, і справедливо, насправді. Тож не тільки поступаючись в рахунку, а ще й в десятьох тепер доведеться грати команді Долганського. Пряму червону картку отримає Крупський. Двадцять хвилин залишається у цьому матчі попереду. Ну і Зоря має зараз подвійну перевагу на своєму боці. Ну і ще й заміни проводить Юрій Коваль. Замість Дениса Антюха з'являється на полі Владислав Бугай, номер 19. Ну, варто й поберегти Антюха. Сьогодні йому з усіх боків прилітало. Батагов. Не прийшла передача на Кирюханцева. Нестеренко. Нестеренко падає. Це фол. Проштовхнув м'яч далі. І Будко порушує правила проти 30-го номера Ворскли.
Сісоко. Бацула. Ковталюк не встигає до м'яча. Ну, зараз формально без правого захисника залишилась Ворскла. Крупський саме на фланзі діє сьогодні. Тому тут, ну, як може номінально перебудуватись команда? Ну, варіантів насправді багато, тому що може і Челядін сісти глибше, і навіть Феліпе Родрігес. Тож Нестеренко може зіграти на фланзі оборони. Сісоко. Пердута вмикається в атаку. Пердута далі грає на фланг. М'якушко. Подача від М'якушка. Челядін не дострибнув до м'яча. Феліпе. Феліпе пробиває по центру. Сапутін вибиває цей м'яч. М'якушко. Нестеренко. Знову Нестеренко отримує м'яч. Гереро намагається його просингувати. Пердута. Бацула. Мічен теж заробив штрафний. Зараз у центрі поля футболіст Зорі. Це момент з ударом Феліпе. Підпрацював собі м'яч, потужно пробив, але по центру 95-й номер Ворскли. Цим ударом впорався Сапутін. Заміна зараз у цю паузу відбулася також і у полтавської команди. Євген Павлюк виходить замість Ковталюка. Тобто номінально опорник замість нападника. З'являється у Ворскли. Хоча на вістрі атаки може і Феліпе Родрігес зіграти. Ось він зараз, бачимо, найвище висувається. Теж і цього сезону випробовували його як форварда. Ну, ось так, наскільки універсальний футболіст і в центрі захисту може зіграти. І на обох флангах оборони, і в опорній зоні, і нападника. Де завгодно. Підводиться на ноги Яцик, трошки накульгуючи. Ну, бачимо, як перечепився через суперника Яцик. Батагов. Джордан на фланг встигає Буткова такий м'яч вибити. Спонсор показу компанія «Фавбет». «Фавбет» підтримуємо український футбол. Кирюханцев. Сісоко встигає до м'яча. Бацула. А 15 хвилин ще попереду у нашому матчі. Ну, зараз навряд чи Зоря кудись буде поспішати. Жуніньо. Бухає, відборовся. Гереро. Не точна передача від панамця. Але і у підкаті Башич перехоплює пас Корнієнка. Джордан. Кирюханцев. Башич. По флангу не вдається віддати точний пас луганцям. Зоря, якщо таки втримує свою перевагу або зможе її розвинути, то набере 15 очок. Зрівняється із Металістом 1925, обійде Оболонь. Хоча Оболонь ще цього туру
на свій поєдинок не зіграли. Якраз сьогодні проти Чорноморця гратиме київська команда. Джордан дає в опорну зону. Пашич повертає м'яч голкіперу. Батагов. Сапутін. Джордан продовжує. Зоря м'яч контролювати. Біля власних воріт. Заблокована передача від Башича. Заробляє аут Зоря. Владен Бартулович, Юрій Коваль сьогодні. Цей тандем може принести перемогу Луганській Зорі. Лише два матчі у цьому сезоні Зоря виграла. За кількістю перемог Зоря і Верес. Лише ці дві команди виграли матчів більше, ніж ми, навіть якого жодної перемоги. Ну, ось далі луганські та рівненські клуби. Не зміг забити Гереро, і таке враження, що після цього моменту, ну, не те, щоб руки опустив, але трошки так похнюплено виглядає панамець. Передачі неточні у нього пішли, м'яч втрачає. Зараз Гереро. Намічена, Мічен. Далі знаходить Яцика правіше. Батагов. Жуніньо. Обіг вперед по флангу. Заблокував його передачу суперник. Пердута. Ліворуч на Нестеренка. Сісоко. Точно діагональна м'якушка. Виконав м'якушку. Запускає Челядіна в атаку. Пердута. Пердута. Обігрує Жуніння. Вже у штрафному Пердута. Феліпе. Феліпе закриває м'яч корпусом. Дуже довго вирішив, що робити. Бразилець м'яч втратив. І зараз Гереро розганяє атаку Зорі. 3 в 3 вибігає команда Коваля. Але Гереро не зміг віддати точний пас. А потім фолить панамець. Ну, людина настрою Гереро. Це теж у нього є. От коли він заведений, то може все і до карток дійти. І не виключено, що й червоних. Коли все вдається, то може й декілька голів забити за матч. Але буває так, як і сьогодні. Коли от якась яскраво виокремлена невдача. І після цього далі вже у футболіста не йде. Але ще трохи часу має панамець, аби записати на свій рахунок, окрім асисту, ще й забитий м'яч. Яцик віддає на фланг, не встигає Кірюханцев. Ісенко. Мацула. Сісоко. Пердута. Зараз попереду грає Феліпе. І вже так, як Ковталюка, його не використаєш. Все ж таки не настільки впевнено працює проти захисників корпусом цей футболіст. Ну, він сам захисник, тому очевидно, що в атаці зіграти як таргетмен, людина, на якого вантажить м'ячі, дуже складно. М'якушко. Влучає у Жуніньо. Павлюк. Корнієнко, Сісоко, Павлюк,
Мічин не зміг перехопити м'яч, але ось тут загрався Сісоко і довелось фолити. Не зупиняє арбітер гру, оскільки м'яч у Зорі залишився. Кирюханцев. Кирюханцев простріл, Яцик фолить, ну а Герреро не дійшов до передачі. Саме на нього, мабуть, віддавав Кирюханцев. Яцик вже трохи далі перебував у штрафному. Ну, ось цей момент. Сісоко спершу відібрав м'яч, далі втрата і руками притримував суперника. Ну, а це момент, справді, тут пас на Герреро. Герреро просто зупинився. Ось це якраз чітка демонстрація того, про що ми говорили. Людина настрою. Зараз у нього його немає, і це помітно. Фердута. Челядін поглядає на лівий фланг. Філіпе. Бацула. Бацула програв боротьбу Джордану. Башич. Пройшла передача на Яцика. Бугай на лівому фланзі. Рюханцев. Мічин теж передача назад. Джордан. Будко. Ну, бачимо там на дальньому плані. Ще дві заміни готує Сергій Долганський. Але поки що м'яч залишається у грі. Батагов. Яцик підключає Жуніньо. Жуніньо входить у штрафний, прострілює. Жуніньо перехопив м'яч. Ліствурскли, а далі фолить Башич. І є нагода у Ворскли заміни свої провести. Менше 7 хвилин основного часу залишається до завершення поєдинку. Після вилучення дуже важко створювати моменти в Орскі в 10-х. Ще й без номінального центрального форварда. Сісоко і М'якушко залишають поле. Галас і Хребчук, два молоді футболісти, з'являються в Орскі. Обидва на зборах грали за першу команду, декілька поєдинків провели. Зараз на останні хвилини випускає їх Долганський. Філіпе. Корнієнко. Подача від Корнієнка. Челядін вистривав, але не дозволили йому пробити захисники. Пердута. Змінилась пара захисників. Зараз там Павлюк і Бацула. Діють у центрі. Пердута на фланг. Перейшов. Не зміг продертись до штрафного майданчика. Галас. Герреро. На Будка віддає. Будко. Удвох змогли відібрати в нього м'яч суперники. Філіпе. Вбачає м'яч Філіпе. Джордан. Батко повернув на захисника. Ну, а тут знову зіштовхнулись між собою футболісти. Яцик і Павлюк. Павлюк вже підвівся. Ну, Яцик досі залишається на газоні, але Зоря при цьому атакує. Батагов побіг вперед. Герреро. Герреро випнувся знову з епізоду. Ну, Яцик досі залишається на газоні. Ну, Яцик тут рукою заїхав по голові. Павлюк, точніше, даруйте, заїхав Яцику рукою по голові.
І у Зорі бачимо теж заміни вже на поготові. Мишньов і Боль з'являться у луганської команди. Мишньов теоретично може і Яцика поміняти. Теж центральний півзахисник. Хоча, пам'ятаємо, в першій половині сезону Мишньов і форварда грав у Зорі. Бугай. Віддає передачу на Гереро. Гереро дуже легко м'яч втрачає. Челядін. Павлюк. Невдало м'яч вибиває у центр поля. Батагов грає вперед. Гереро вже можна знімати, відверто кажучи. Після удару в стійку Гереро на полі немає. Яцик повернувся, він у грі. Поки, до речі, свої заміни Зоря ще не проводить. Сапутін. Встигає Будко на фланзі. Зберігає м'яч у грі. Будко. Передача невдала від нього. Бацула грає вперед. Хребчук мався прострелити у штрафний майданчик. Павлюк ще раз грає головою. Мічен теж вистрибує високо. Челядін. На Філіпе проштовхнув м'яч далі. Нестеренко. Бацула. Подача, удар головою. Над воротами пролітає м'яч. Не влучив зараз Хребчук. Ну і заміни. Навіть три заміни у Зорі. Так, 22-й номер там був. Мічен. Зворотня заміна від тренерського штабу Зорі. Мічен здивований. Це чітко видно по його виразу обличчя. Ну, Гереро, Мічен і Жуніньо. Ну, якщо Жуніньо і Гереро – це абсолютно очікувано і зрозуміло, то заміна Мічена трошки здивувала. Волошин, Мишньов і Боль з'являються у луганської команди. Ну, чому заміна Жуніньо? Логічна, тому що згадували в першому таймі, півроку людина в футбол взагалі не грала. Вже трошки втомився наприкінці поєдинку бразилець. Антон Боль, він і на фланзі може теж зіграти. Едуардо Гереро. Ну, ось бачимо. Людина настрою. Що тут ще скажеш? Настрою, як ми бачили по останніх хвилинах, 15-ти у нього взагалі не було у цьому матчі. Не пощастило йому забити, причому двічі, адже там, коли Башич забивав, Гереро ж бив по воротах. Але удар не вийшов. Жовту картку ще й отримав, будь ласка. Потім стійку пробив Гереро. Яцик. Кирюханцев. Навіщо? Кирюханцев невдало грає Ісенко на виході, але й удар не виходить у луганців. Башич. Чітко на підбиранні спрацював. Спонсор показу компанія «Фавбет». «Фавбет» – підтримуємо український футбол. 8 хвилин у нас додано до другого тайму. Філіпе там у центрі з Башичем зіштовхнувся. Влетів у свого суперника Філіпе.
Ну, Башич не зрозумів, що сталося. Він ніяким чином там правила не порушував. Ну, а Феліпе було боляче після цього контакту. Удар низом не проходить. Від Хребчука забирає м'яч Сапутін. Яцик намагався завадити, не встиг. Ну, чесно кажучи, зважаючи на те, що ушкодження, що отримав Яцик, здавалося, що його буде замінено, але Мічина знімає тренерський штаб. Ну, рішення цікаве. Цікаво, оскільки Мічин і агресії додав у центрі поля, і в атаках брав участь, і розганяв в тому числі. Але його знімають. Розіграли швидко штрафний футболісти «Зорі», навіс від Яцика. Боль наздоганяє м'яч біля бокової лінії. І ще одна подача, не встигав Бугай. Ісенко теж не дуже впевнено себе почуває під час фланових передач. Гра на виході. Ну, це загалом та проблема, з якою не лише конкретно Ісенко, а, напевно, переважна більшість воротарів українського футболу намагаються боротись. Мишньов. Яцик залишив Мишньову. Подача цікава. Передача. Удар від Волошина. Дуже непогано. Близько тут було. Після удару Волошина. Ісенко. Джордан грає головою, допомагає Башич. Феліпе. Феліпе тут фолить проти опорника «Зорі». Жовту отримує футболіст Ворскли. Рукою, бачимо, тут зачепив Башича. Феліпе Родрігес. Джордан. Бугай відпустив м'яч. Челядін. Челядін виграв вже позицію. Заробляє штрафний футболіст Ворскли. Пердута. Павлюк. Яцик. Зараз є простір попереду, але Ісенко страхує захисників. П'ята з 8 доданих хвилин триває вже. Зоря в атаці. Яцик. Кирюханцев. Кирюханцев пробиває по центру удар. Забирає м'яч Ісенко. Мишньов блокує передачу від Бацули. Корнієнко. Ще один пас вперед. На цей раз проходить. Феліпе. Феліпе невдало. Від нього м'яч відскочив. Яцик. Волошин влучає у суперника. Заробляє аут для луганської команди. Ну, поки все йде до того, що саме гол Башича може принести «Зорі» 3 очки у першому ж матчі другої частини чемпіонату. Мишньов. Подача із флангу, м'яч вилітає за межі поля, удар від воріт.
Анісенко швиденько розіграє з захисниками. Галас. Центр на Пердуту. Челядін. Корнієнко. Неточний пас. Боль не зміг. Я ж відібрати подача. Джордан грає головою. Зараз, до речі, Боль правий захисник, Будко лівий захисник на останніх хвилинах. Ще один постріл. Челядін знову завантажує м'яч. Тут вже десь хаотично завершували атаку футболісти Ворскли. Менше ніж півтори хвилини вже залишається, і арбітр, бачимо, теж поглядає на секундомір. Ну, збирається підганяти Сапутіна. Ні, не підганяти, там знову... Палець біля вуха був у арбітра. Ну, це вже дуже цікаво зараз, якщо там дійсно було порушення правил у штрафному, але ні. Нетривалою була ось ця надія на пенальті у Ворскли. Батагов вбиває, Кирюханцев приймає м'яч. Кирюханцев б'є повз ворота. Лівою довелося завдавати удар. Пам'ятаємо, в першому таймі теж був один удар лівий від Кирюханцева. І щось схоже було в плані відстані від воріт, в якої пролетів м'яч. Галас. Прострілює Галас. Путін забирає м'яч. З-під бутка віддав передачу Галас, але Сапутін нехай не з першої спроби м'яч забрав. Павлюк. Ні, не буде ще атаки у Ворскли. Фінальний свисток від Олександра Шандора. Зоря перемагає Ворсклу у 18-му турі. Зоря набирає 15 очок. Гол новачка команди Якова Башича переносить перемогу луганському клубу. Едуардо Гереро, він насправді допоміг забити. Він намагався завдати удару після кутового, але вийшла передача на Башича. І, зрештою, саме голопорника команди переносить 3 бали. Третя перемога в сезоні для луганської Зорі. Ну, а Ворскла поступається. Ворскла ще й в меншості в другому таймі залишилась. Команда Луганського без очок залишається сьогодні. На завершення знову поглянемо цифри цього матчу. Рівні за ударами в площину, але Зоря, як бачимо, за кількістю спроб була наполегливішою у цьому матчі. Тож на цьому будемо завершувати. Дякуємо за те, що були з нами. На все добре. Почуємось.